Усіх вітаю, любі друзі! В цьому випуску тренеру збірної України з футболу загрожує кримінальна справа. Динамо Київ оформило 4 нових трансфери. Збірна України втратила топ-гравця напередодні матчу проти Франції. Любі друзі, підтримайте україномовний YouTube вашим лайком цьому відео. Та поїхали дивитися новий випуск разом. Динамо Київ оформила відразу 4 трансфери за перші 2 дні осені. Київське Динамо після продажу Владислава Ваната в Жирону за 20 мільйонів євро та бонусів за трансфер Забарного в ПСЖ у вигляді 15 мільйонів євро вирішило, що нарешті пора не тільки продавати, а ще й закуповуватися гравцями. По-перше, кияни нарешті вирішили підсилити центр захисту, оформивши трансфер захисника з французького чемпіонату. Київське Динамо оголосило про досягнення домовленості з французьким клубом «Гавер» щодо трансферу 21-річного сенегальського оборонця Аліо Тіаре. Контракт з футболістом розрахований на 4 роки. Аліо Тіаре професійну кар'єру розпочав у місцевому клубі Діамбаре, а у вересні 23-го року перебрався до Франції, де підписав контракти з «Гавром». Проте закріпитися в команді не зміг. В минулому сезоні перейшов в оренду у клуб Нанці з 3-ї французької ліги. У складі цього клубу Тіаре відіграв 30 матчів у усіх турнірах та відзначився 2 асистами. Насправді, Тіаре по нинішнім українським реаліям це непоганий гравець. Питання в тому, чи буде довіряти нинішній тренерський штаб африканцю, враховуючи, що Динамо хоче дорого продати Михавка, і треба його награвати у складі. Що стосується профайлу сенегальця, то це габаритний високий центрбек, яких дуже полюбляє головний тренер Шовковський. В минулому сезоні футболіст разом з Нанці виграв 3-ю французьку лігу. І хтось може сказати, що це лише 3-я ліга. Але будемо відверті, навіть там команди зараз сильніші за умовний епіцентр Полтаву чи Кудрівку. А враховуючи, що в Динамо в центрі оборони, окрім Михавка, грає зять Цуркіса Біловар та вічно травмований Попов, то Тіаре точно повинен пригодитися динамівцям. Друзі, а перед продовженням поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Давайте просувати україномовний YouTube разом. Також Динамо оформило трансфер захисника з першої української ліги, який, щоправда, до цього виступав у другій лізі України. Динамо оголосило про підписання центрального захисника Василя Буртника з Ниви Тернопіль. Київський клуб повідомив, що вони підписали 23-річного українця на правах оренди на 1 сезон. Деталі невідомі. Відзначимо, що Буртник в цьому сезоні приєднався до Ниви на правах вільного агента після відходу з другої лігової Реверет 1908. У поточному сезоні зіграв 5 матчів. Ось що про гравця сказав головний тренер Тернопільської Ниви Юрій Вірт. Єдиноборство Буртник дуже сильний, і внизу у верховій дуелі просто топ-гравець. Я не знаю, хто в Україні зараз може з ним зрівнятися. Він дуже добре грає на другому поверсі головою. Йому багато в чому треба ще додати, але він також дуже добре просуває м'яч, не боїться, підключається в атаку, з м'ячем вміє вриватися у вільний простір, не боїться цього. Ось це його сильні сторони. І я вважаю, що це дуже якісний футболіст та потужне підсилення для Динамо, заявив наставник Тернопільської Ниви Юрій Вірт. На перший погляд, такі трансфери визивають сміх. Але якщо подивитися більш глибоко, то не все так однозначно. Раніше, 30-40 років тому, вже була така практика, що Динамо брало гравців з усіх ліг України, і потім деякі з них вистрілювали та показували топ-рівень. Зараз часи хоч і змінилися, але Динамо все рівно нічого не втратить, якщо гравець не заграє. Суркіс гроші не витратив, а якщо вистрілить, то можна буде казати про геніальний менеджмент киян. Якщо порівнювати рівень першої ліги, то навіть на фоні тієї самої Кудрівки ми бачимо, що багато команд з цього дивізіону не поступаються так званим середнякам УПЛ. Тим паче Буртник – це захисник, і його головне завдання – відбиватися та грати надійно в захисті, де у Динамо зараз і так великі проблеми. Друзі, а чи вірите ви в те, що захисник першої ліги може стати основним Динамо Київ? Напишіть нижче в коментарях. Поринь у світ футболу разом з Favbet. Днем раніше київське Динамо оголосило про трансфер лівого півзахисника Шоли Гондани з Фламенгу. Київський клуб підписав контракт з 20-річним нігерійцем на 4 сезони. І він гратиме за столичний клуб під 16-м номером. Раніше була інформація, що Динамо заплатить Фламенгу 200 тисяч євро. Бразильський клуб збереже за собою 50% прав на гравця. Відзначимо, що у 2025 році Угунда зіграв 25 матчів за команду Фламенго Ю-20, забив 4 голи та віддав 3 гольові передачі.
Насправді цей трансфер від Динамо, хоч і є не надто дорогим, але на папері виглядає найбільш цікавим, адже Шоло – це досить непоганий гравець для свого віку. Він має феноменальну швидкість, вміє обігрувати суперників один в один, добре грає як на просторі, так і в обмеженому пространстві. Цей нігерієць точно сильніший за багатьох наявних Динамо-вінгерів, таких як Кабаєв чи Брагару. І хоч він не зумів закріпитися у Фламенго, це ні про що не говорить, адже Фламенго – це як Барселона у Європі. Якщо Динамо вдасться знайти підхід до цього виконавця, то футболіст точно повинен стати відкриттям українського чемпіонату. Ну і останній трансфер від Динамо Київ стався за 1 хвилину до закриття можливості подати заявку гравців на лігу конференції. Динамо оголосило про підписання нападника Владіслава Бленуце з футбольного клубу Крайова. Контракт з 23-річним румуном розрахований на 5 сезонів. Була інформація, що Крайова отримає від українського клубу за свого гравця більш ніж 2 мільйони євро, а саме 2,5 мільйони. Також у гравця буде клаусула 50 мільйонів євро, якщо хтось її активує, то Динамо продасть футболіста. Відзначимо, що Крайова купила гравця влітку 23-го року за 250 тисяч євро з Пескари. Минулого сезону він провів в оренді за клуб Університетя Клуж-Напока, 4-ту команду Румунії. Забив 12 голів та зробив 4 передачі у 38 матчах. Також в активі нападника 7 матчів за збірну Румунії Ю-21. Це найбільш дорогий трансфер від Суркіса за останні декілька років. Динамо заплатило за румуна більш ніж 2 мільйони євро. Візуально та стилістично цей гравець дуже схожий на поляка Теодорчика, який колись грав за Динамо при Реброві. І, до речі, грав досить непогано. Єдине, що трохи бентежить, це ігрова залежність цього нападника від команди. Цей футболіст, на відміну від Гереро, не має такої потужної швидкості. Бленуце – це типовий нападник штрафного майданчику, і для того, щоб він забивав багато голів, його треба гарно обслуговувати. Тобто для УПЛ цей гравець повинен підійти для Динамо, а у Єврокубках грати проти умовного Крістал Пелес чи Фіорентини йому буде дуже важко. Адже там треба буде вміти грати на просторі та використовувати вільні зони. Втім, для цього завдання у Динамо вже є той самий Гереро. Друзі, а як вам така трансферна політика від Динамо Київ? Пишіть ваші думки з приводу новачків Динамо в коментарях нижче. Збірна України зазнала кадрових змін напередодні старту відбору до чемпіонату світу. Через травму табір команди залишив воротар мадридського Реала Андрій Лунін. Замість нього до складу викликано Георгія Бущана, який нині виступає за саудівський клуб Аль-Шабаб. Відзначимо, що Лунін вже не вперше травмується напередодні ігор збірної України, що наводить на досить сумнівні думки. Скандал у збірній України з футболу напередодні матчу проти збірної Франції. Журналіст і коментатор Віктор Вацко поділився інформацією про проведення обшуків у Крила Мазура, асистента головного тренера збірної України 21 Уная Мельгоси. Цитуємо Вацка. Вдома в асистента Уная Мельгоси по молодіжній збірній України Крила Мазура СБУ провела обшуки. Наскільки мені відомо, у цілому ряді, давайте я так скажу, нечистоплотних моментів фігурує ім'я асистента головного тренера збірної України Сергія Реброва Гліба Платова. Наскільки мені відомо, там питання ого-го які серйозні. Просто я не можу про все говорити, поки компетентні органи не до кінця свою роботу виконали. Ви розумієте, що таке обшуки від СБУ? Ви розумієте, що на проведення обшуків потрібні санкції. А якщо санкції отримано, це означає, що порушено кримінальну справу. Ви ж розумієте, що виходить, що члени тренерських штабів збірної України фігурують у цій кримінальній справі. Це безпрецедентна історія в українському футболі, сказав журналіст Вацко. Якщо інформація Віктора Вацка дійсно підтвердиться, то тоді це ганьба усім функціонерам УАФ, які просто повинні взяти і піти у відставку після подібних вчинків. Те, що в Україні розцвітає корупція, це не новина. Згадаємо нові історії молодіжних збірних, де гравців не викликають, тому що вони не належать до того чи іншого агента. Але дуже не хотілося б, щоб в усі у ці агентські розборки двох кланів врізали такі легенди українського футболу, як Сергій Ребров чи Андрій Шевченко. Адже повірити в те, що подібні речі відбувалися за їх спиною, дуже важко. Вони або були в курсі цього, або ж якщо не бачили криміналу, то тоді мають піти у відставку через погане виконання своїх обов'язків. А нагадаємо, що Сергій Ребров, окрім того, що є тренером збірної, ще є віце-президентом УАФ. І тут ми дізнаємося, що його асистенти основної та молодіжної збірної замішані у корупційних скандалах. А якщо додати до цього невтішні результати збірної за останні 2 роки, то врятувати Реброва від відставки може або тільки диво у матчі проти Франції, ну або ж його кум Андрій Шевченко. Друзі,
Ставте лайк цьому відео, якщо вважаєте, що керівництво УАФ разом з Андрієм Шевченком та Сергієм Ребровим повинно піти у відставку у разі доказу корупційних схем в інститутах національних збірних України. А у нас на цьому все. Не забувайте підписуватися на канал та залишати коментарі. До нових зустрічей. Бережіть себе та Україну!